Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. За словами речника Пентагону, США продовжуватимуть робити все можливе, щоб забезпечити потреби України. Україну чекає важка боротьба навесні та влітку, заявив речник Міноборони США Пет Райдер. Важливо зробити крок назад і поглянути на досягнутий прогрес, усвідомлюючи при цьому той факт, що попереду ще важка боротьба, особливо коли ми наближаємося до весни і літа, сказав він 14 березня під час брифінгу. За його словами, США продовжуватимуть робити все можливе, щоб забезпечити потреби України, чи то в боєприпасах, чи то в протиповітряній обороні, чи то в броні. Керівник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов у лютому також заявляв, що від середини і до кінця весни на фронті відбудуться вирішальні бої. За словами Олександра Коваленко, у кожного з плацдармів є свої переваги та недоліки. Однак, яку саме оберуть наші воєнні, знають лише у Генштабі ЗСУ. Йдеться про лівобережну частину Херсонської області, а Запорізьку у бік Мелітополя, а також Луганської області. Про це у коментарі фокусу сказав координатор групи «Інформаційний опір» Олександр Коваленко. У кожного з них є свої переваги та недоліки, зазначає він. Яку з них оберуть, знають лише в Генштабі ЗСУ. Ми повинні розуміти, що проводиться аналітичний огляд ситуації щодо кожного з плацдармів. Контрнаступ відбуватиметься там, де ми максимально будемо ефективні в контрнаступі. Цей сценарій відрізнятиметься від використовуваних на північному плацдармі, Харківській області та правобережній Херсонщині у 2022 році. Тільки окупанти здійснюють наступальні дії за однією тією ж методичкою. Контрнаступ ЗСУ не відбувається за одинаковими сценаріями. Я очікую чогось взагалі несподіваного. Водночас Коваленко уточнює, що у Бахмуті, де йдуть бої і українська армія тримає позиції, контрнаступ поки що неможливий. Ситуація найближчим часом там не зміниться. Це буде переважно ведення оборони з боку Збройних сил України. Про контрнаступ у Бахмуті не йдеться. Поки там можливі лише контратаки, Бахмут важливий, щоб підготувати резерви та отримати техніку, уточнює він. Детальніше про те, як відбувалася зустріч головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного з генералами країн НАТО і як це вплине на фронт, читайте у нашій статті. Плануємо контрнаступ, про що говорить головком Валерій Залужний з генералами НАТО. Нагадаємо, за останні три місяці Україна отримала і ще отримає більше техніки, ніж можна було уявити з початку вторгнення. Наприклад, The Economist пише, що з усієї воєнної допомоги, обіцяної Пентагоном з початку війни, 40% вартістю понад 8 мільйонів доларів надійшло протягом трьох місяців після 9 грудня. Крім того, замість того, щоб посилювати Бахмут, Залужний відправив українських воєнних на навчання за кордон. Так, січня тренувальне командування 7-ї армії США проводить 5-тижневі курси для українських підрозділів на полігоні Графенвер у Німеччині. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!